Вітаю усіх, хто нас дивиться. Час новин. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. В усіх населених пунктах Тернопільщини відновили електропостачання. У зону проведення операції об'єднаних сил вирушили 30 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль». 38 багатодітних матерів з Тернопільщини отримали почесні відзнаки «Мати-героїня». На 16-ту годину на Тернопільщині в усіх населених пунктах, які вчора були знеструмлені через негоду, відновили електропостачання. Повідомив головний інженер «Тернопільобленерго» Степан Бартків. Зазначу, через стихію було вимкнуто 246 підстанцій, знеструмлено 58 населених пунктів. Це село Гаї-Гречинське. Там електропостачання відновили о 13-й годині. Там можна гарний репортаж зробити. Трохи поламало гілля на деревах, обірвало зразу лінію електропередач високовольтної. Тут нас в селі обірвало один дріт напроти приміщення адмінбудинку. Ремонтники вечором виїжджали, я дзвонив, зв'язувався з ними. Вони виїжджали вечором, але не могли зразу поремонтувати, тому що дерево десь там впало на лінію, наскільки вони мені пояснювали. І тому вони обірвало лінію електропередач високовольтну. Тому вони сьогодні зранку ліквідували ці неполадки. Загалом у Тернопільському районі було знеструмлено два населених пункти, обидва у Байковецькій громаді. Це відео із села Байківці. До цього часу електропостачання уже відновили. Ламало гіляку, впала гіляка на лінію на 10 кВт, перемкнуло дві фази. Ну і все, ну, скажімо таке, знайшли причину, ліквідували, включили лінію. Скільки часу? Ну та годину часу шукали, трошки більше навіть. Ага. А взагалі багато людей? Ні, тільки тут виключно, тільки в Байківці. У зв'язку із ремонтними роботами 1 серпня не буде електропостачання у окремих будинках Тернополя, а саме з 9 до 13 години за адресами бульвар Пантелеймона Куліша 1-4 по вулиці Василя Симоненка 2-8. З 9 до 14 години за адресами вулиця Шпитальна 7-18, вулиця Князя Острозького 37-43, повідомила начальник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич. Сьогодні у зону проведення операції об'єднаних сил вирушили 30 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль». 11 з них нестимуть службу в зоні проведення операції об'єднаних сил на Донбасі вперше. Перед ротацією було проведено двотижневі курси по вивченню нормативної бази, по діях, практичних діях особового складу під час екстремальних ситуацій, під час несення служби на блокпостах, під час огляду транспорту, також заняття з домедичної підготовки та вогневої підготовки. 38 багатодітних матерів з Тернопільщини отримали сьогодні почесні відзнаки «Мати-героїня». Почесне звання «Мати-героїня» мають жінки, у яких п'ятеро і більше дітей. Багатодітних матерів нагороджують в облдержадміністрації. Олена Гонтарук-Спочаєва – мама 10 дітей. Найстаршому синові 19 років, наймолодшому – 3,5. Жінка має свій рецепт створення благополучної родини. Перш за все, любові діти потребують. І безкорисливості, мені здається, потребують. Ну і треба самому бути прикладом для дітей. І сім'я повинна бути прикладом для того, щоб їх вдало виховати і вони виросли хорошими людьми. Ірина Чайка з Чорткова виховує п'ятеро синів і одну доньку. Каже, бути багатодітною матір'ю нелегко.
Сьогодні важко вижити багатодітній матері, але мені допомагають твої діти, допомагають мені сила волі, що завтра буде все добре і підтримка рідних. Підтримка рідних, саме головне. Десятирічний Захар приїхав до Тернополя разом з мамою, аби зняти на телефон її нагородження. У мене 4 брата, і я 5-й, і ще одна сестричка. Нам дуже весело всім вдома разом. Старші мені допомагають уроки виконувати. Ми допомагаємо мамі мити посуду, прибирати там і пилососити, і мити вікна. Мама 7 дітей із Шумщини Зоя Кондратюк розповідає про успіхи найстаршої донечки, якій нещодавно виповнилося 20 років. Вчиться в Київському податковому, поступає на магістратуру. І моя гордість для моїх дітей, і моє, щоб вони були саме здорові, всім мамам, і батькам, і терпіння, і здоров'я. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. За 10 років цю відзнаку у нашій області отримали 6550 матерів, повідомив начальник управління сім'ї та молоді облдержадміністрації Ігор Чорний. Понад тонну одягу, взуття, іграшок за 2 тижні принесли громадяни у 2 соціальні контейнери вулиці Острозького, 32. За словами керівника фонду «Добрих людей» Ігоря Костюка, бокси облаштовували для малозабезпечених. Ігор Костюк показує контейнери, в яких тернополяни залишають для потребуючих необхідні для життя речі. Бокси захищені, з боків мають наліпки з рекомендаціями, що саме сюди варто класти, а чого не потрібно. Контейнери, вони металеві, закриваються на колодки, механізм є механічний, типу, що туди можна закинути, а назад вже, щоб витягнути, потрібно відкривати ключом. В загальному це захищено, ну, якщо дуже захотіти, звичайно, що можна щось їх пошкодити. Ну, на сьогоднішній день тернополяни, гості міста виявляються досить адекватними, спокійними, ніяких хуліганських, варварських дій не було вчинено. Туди може поміститися один величезний плюшевий ведмідь або ж там близько 300 кілограм взуття, в залежності, чим будуть допомагати люди. Ми до цих контейнерів дивимося день через день, щоб не нагромаджувалося, щоб зразу забирати, сортувати. Тобто близько там 200-300 кілограм одягу туди спокійно поміщається. Після того, як бокси повністю наповнені, волонтери виймають зібране. В цьому приміщенні зберігаються зібрані речі – верхній одяг, взуття, сумки, іграшки і навіть постільна білизна. Щотижня 10 волонтерів займаються сортуванням та роздачею зібраних речей. В соціальні контейнери тернополяни кладуть одяг для людей різного віку. Павло Бойко каже, головна вимога – речі мають бути чисті. Тернополяни приносять дуже активно цей одяг, він чистий і бажано, щоб тернополяни таким чистим його і приносили. Бо ну, до нас люди приходять, ми ж не маємо тут умов, щоб його десь прати чи просувати, то хоча б, щоб люди вже приносили готові для роздачі. Можна приносити чистий одяг, взуття з парами, постільна білизна для ліжок, не можна приносити розпароване взуття, старі матраси і брудний одяг. Вибрати для себе усе необхідне люди можуть щонеділі з 11 до 18 години. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Соціальний контейнер у Тернополі є також на вулиці 15 квітня. Один до кінця року. Таких контейнерів у Тернополі має бути 10, повідомив Ігор Костюк. Тернополянин Олег Синовець, учасник акції протесту «Врятуй парк», готує позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу у парку національного відродження в Тернополі. Також, за його словами, 8 серпня активісти прийдуть на сесію міської ради, аби привернути до забудови увагу депутатів. Зазначу, вчора, 30 липня, з 19 по 22 годину у парку національного відродження вдруге за місяць відбулася акція протесту. На ній побувала Богдана Сарабун. Це парк національного відродження по вулиці 15 квітня у Тернополі. Близько 50 тернополян о 19 годині тут розпочали акцію протесту «Врятуй парк». Вони виступили проти побудови спортивного комплексу на території парку. Акція у нас кілька, цілий, щоб донести до людей інформацію.
Перше, це взагалі висміяти те, що ганебне явище, яке відбувається позаду мене. Тобто ці хлопці, які продаються просто за гроші, найманці їх можна називати, тітушки, найманці, хто як називає. До протестувальників вийшов представник інвестора, юрист Володимир Оленяк. Він показав дозвільні документи на будівництво соціально-спортивного комплексу із закладом громадського харчування під назвою «Вулична академія». Той же самий дозвіл від 22 січня 2018 року. Що фальш, ми знаємо, як ті дозволи видають міській раді, ми знаємо, як лобіює міська рада. Я вас хочу запитатися інше. Ви визнаєте таку державу, як Україна? Так, визнаю. Їхнє законодавство визнаєте? Так, визнаю, слава я знаю. Богу. В даному випадку можу сказати, що все відбувається дійсно будівництво на законних підставах. От оскільки є відповідно отримані всі дозвільні документи. Не розумію, чому люди стверджують, що це є незаконна забудова. Якщо в позі будь-які сумніви обґрунтовані мається на увазі, тобто вони мають право звернутися відповідні чи правоохоронні органи, чи контролюючі органи виконавчої влади, у нас є такі, чи в суд той же самий. І, відповідно, скасувати ті ж самі дозвільні документи і таким чином заборонити будівництво. От, на даний момент, як мені, наскільки відомо, не існує жодної заборони щодо проведення даного будівництва. Це є соціально-спортивний центр. Він має відношення до якогось до спорту, цей соціально-спортивний центр взагалі? Звичайно. Ви знаєте, що такого визначення в містобудівній документації соціально-спортивний центр не існує? Немає такого визначення в містобудівній документації? А чим це передбачено? Що передбачено? Ну, ви зараз посилаєтесь на якусь документацію? Так, так. Чим вона передбачена? Є спортивні споруди, є там різні об'єкти, а такого поняття як соціальне, це просто видуманий факт. Як видуманий? Дозвіл не може бути виданий, я навожу вас в ману. Нема там печатки, там наші табель. Сюди приходить представник забудовника, не попка, без печатки. А приходять, приносять копію проекту. Отут вивішують на стіні, що буде забудовано в реальності. Тут недурні люди зібралися, які розберуться. Ви нам доведіть, що буде будуватися те, що ви кажете. Спорткомплекс, так. А коли замість того, щоб довести те, що буде будувати спорткомплекс, а виставляють хлопців, ну виникає підозра, що будують не те, що кажуть. Боїться, що порвуть проєкт, викладіть в інтернеті, хлопці. Ще минулого разу пропонували представнику, сфотографуйте і викладіть проєкт в інтернеті. Ми також поспілкувалися з одним із охоронців забудови Дмитром Патиковським. Він розповів, що працює тут різноробочим. Ми офіційно працюємо на роботі, кожна людина має право працювати, де вона хоче. Правильно? Кожен громадянин України, і я рахую, що зроблена нами робота просто не повинна бути знищена. А то прийшли люди, тут закидають, то більше вночі була ситуація, що вночі прийшли до людини, яка охороняла тут будівлю з ножами. Це не обов'язково має бути один спорткомплекс, це ціла структура, яка дозволяє приймати змагання на міжнародному рівні. Без готелю і без того самого ресторану ми просто змагання не зможемо прийняти людей, які приїдуть до нас сюди, розумієте? Навіть які будуть спостерігати за цим видом спорту, які приїхали дивитися. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. Зазначу, акції протесту «Врятуй парк» цього року відбулися 5 квітня та 17 липня. Сьогодні на Тернопільщині до кінця доби синоптики прогнозують грози, місцями сильні зливи, град, в окремих районах шквали 15-20 метрів за секунду, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. На цьому у мене все. Побачимось вже о 20:40.